Цьогорічні травневі паводки завдали збитків усьому Прикарпаттю. Біда не оминула і Снятинщину. Внаслідок негоди було підмито у кіст та частково зруйновано тіло дамби на річці Прут у селах Борщів, Хлібичин та селища міського типу Заболотів. На території нашого району географічно розміщується так, що протяжність річок складає 574 кілометри. Це гірські ріки, річка Прут, річка Черемош, річка Рибниця, якраз вона протікає в селі Джурів, а також інші маленькі річечки, потічки, які складають загрозу у час повені і виходять з берегів. На сьогодні Дністровським басейновим управлінням підготовлено та направлено до Держводагентства України запит щодо виділення коштів на будівництво дамб. Вартість робіт становитиме 18 мільйонів гривень. В трьох місцях розширити кращу пропускну здатність, зробити влаштування переміжки, щоб відсікти основний розпотік від цієї ділянки, і ґрунт видалений з цього використати на підбивку берега і до відміток. Значить, на даний час виготовлений проект, проведена експертиза, завершуються тендерні процедури. Десь роботи розпочнуться біля 13-го числа. Ситуація із берегоукріпленням на гірських річках критична, каже очільник області. До того ж, мешканці сіл перетворили їх на стихійні сміттєзвалища. Я це називаю екологічною проблемою номер один в області. Ми сьогодні всі разом з вами просто стали такими випадковими свідками і просто стояли на цьому смітті, яке валилося в воду, неприємно пахло і створювала фактично загрозу екології річки Прут. Окрім зруйнованих дамб, Денис Шмигаль оглянув аварійні ділянки доріг Снятинщини. Голови ОТГ кажуть, бажано отримати субвенцію на ремонт та утримання доріг місцевого значення. Таким чином це дозволить якісно відремонтувати усі автошляхи під контролем громад. Вже у 2020 році в області планують розпочати пілотний проєкт з ремонту доріг в ОТГ. Там є декілька викликів, які необхідно, до яких необхідно підготуватись. Це необхідна кількість техніки, людей і можливостей одночасно робити багато невеликих частин, невеликих доріг, вулиць, мостів і так далі. Тобто над цим треба попрацювати, треба залучити експертів і в пілотному режимі проекспериментувати. Голова ОДА не оминув село Задубрівці, де триває будівництво амбулаторії. Зараз тут прокладають інженерні мережі. Проте, кажуть, не вистачатиме коштів на обладнання. Крім того, будівництво затрималось через несприятливі погодні умови. На даний момент є гроші тільки на саму будівлю, без обладнання. Треба заключити додаткову угоду. Поки що не заключаємо, так як немає фінансування. Загалом на амбулаторію потрібно 550 тисяч гривень. Наразі профінансовано тільки 225 тисяч. Завершити її будівництво повинні протягом 2 місяців. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія РАІ.